Перевірка дотримання пасажирами та водіями громадського транспорту карантинних норм – щоденна справа для патрульної поліції. Сьогодні перевіряли маршрути міського та міжміського сполучення. Патрульні дивляться, чи є у водіїв відповідні документи та дозволи на перевезення. У пасажирів вже перевіряють наявність ковід-сертифікатів та захисних масок. В салоні є пасажири. Всі в масках. Олександр працює водієм 20 років. Каже, за час жорсткого карантину до нових правил вже звик та дотримується їх. І пасажири, кого заставляю масочку одягати, а так все добре. Найскладніше ж, каже, дотримуватись норм щодо перевезення пасажирів тільки за кількістю місць для сидіння. Ну, не хочуть залазити, холодно, хочуть їхати, а ми відказуємося. Виганяємо, лучше виганяємо. Найвідповідальніші пасажири жартують, вже самі стали експертами з карантинних норм. Тож знають, треба брати з собою сертифікати про щеплення, а також надягати маску, аби не наражати себе та інших на небезпеку. Я ж не можу знати, який чоловік йде в маршрутку, якщо він йде без маски, чхає, кашляє. Тому я вважаю, що потрібно, да. Масочний режим, да, от це справки, прививки. Я вважаю, що це важливо. Злісних порушень епідеміологічних норм наразі поменшало, відзначають патрульні. Тож частіше за все обмежуються зауваженнями. Бувало таке, що у людей не було захисних масок, вони були або у кармані, або у руці, або на підборідді. Але після зауваження всі виправлялися та маски одягали так, як це було потрібно. Якщо ж пасажир маску одягти відмовляється, отримує штраф у розмірі від 170 до 255 гривень. Якщо відсутній ковід-сертифікат, тоді за частиною першою статті 44 прим. 3. Це складається протокол та направляється, збирається матеріал справи та направляється до суду, який вже вирішує, є вина громадянина або нема. Сьогодні рейд поліції громадським транспортом відбувся спокійно. За час перебування на місці перевірки нашої знімальної групи патрульні не зафіксували жодного порушення. У всіх пасажирів та водіїв були при собі необхідні документи. Сертифікат у нас, молодець. Все в порядку, у всіх все нормально. Хороша дорога. Будемо далі перевіряти. Поліна Гавловська, Іван Дем'яненко, ТВ5.